Оглядове колесо Буковель. І аквапарк. А ви знали, що шторить? Ми піднялися на ту саму легендарну трасу номер 7 у Буковелі. Друзі, дивіться, як тут круто навколо. Зараз осінь на вулиці, сонечко, наша колясочка. Ми справжні ентузіасти, вийшли сюди з коляскою. Значить, сьомий підйомничок сам. Дивіться, як він круто виглядає. Сам Буковель звідси. Які пейзажі, який ракурс, як все гарно. З сьомої траси тут одразу є вид на 12-ту трасу, як завжди. Тут, дивіться, друзі, покажу здалека вам її. Там 12-й підйомничок, там також все зелене, таке, як наче влітку. Ось так, от на п'ятерочку туди, на снігові гармати, які зовсім скоро будуть працювати, і в нас буде багато-багато снігу. Сьомий підйомничок внизу, дивіться, як тут все виглядає, прикольно так. Бачите, в літній період, в осінній період, другий паркінг, зараз, до речі, там реставрують, роблять все знову. По-іншому, по-новому, ремонти, як завжди. Сьогодні така спека, тут я вам скажу, прямо жарковато. В центрі курорту є навіть люди. Як завжди, той самий центр Буковелю. Дивіться, зараз у нас орієнтовно 12-та година дня. Тут уже скільки людей серед тижня, будній день звичайний. На підйомничку люди катаються, на другому можна виїхати на гору Буковель, туди там кайфанути. Круто, дуже гарна атмосферка така. Ще літо, я вам скажу, навіть не осінь ще, а літо на вулиці, можна сказати так. Одразу біля центру Буковелю, дивіться, друзі, запам'ятовуйте цю локацію. Сам центр фонтанчик, тут літо, осінь, весна, така є крута зона, лежаки, ви можете собі почилитись, полежати. Але обережно засмагайте, тому що можна згоріти, адже в горах сонце спекошніше і більше дає воно жару. 14-й підйомничок сьогодні, як завжди сонячно, так як я казав сьогодні, ох, засліплює мене, дивіться, тут, як я показував вам в попередніх відео, там на 14-ки щось риють, а пишіть в коментарі, яка ваша думка, що шториють? Ну, якщо буде багато коментарів, я, звісно, напишу та розкажу, що то таке там буде. Ви ніколи не вгадаєте, я так думаю. Ну і, звісно, рекомендація від мене, адже сезон зовсім скоро. Друзі, зараз я покажу вам, який готель варто точно відвідати. Мені його порекомендували мої підписники. Значить, мій пупс уже повзе, йому все дуже подобається, тому що все дуже чисто тут. Інтер'єр просто суперечний. Значить, у нас номер, бачите, дві кімнати таких файних, крутих. Такий стиль крутий, класний, реально, ремонт свіжий, мені дуже подобається. Він вам також сподобається, подивіться, як мінімум на його прайс, цей прайс мега сильно відповідає йому. Одна із найкращих розваг, на мою думку, це, звісно, крутіння педалів, але на катамарані. Дивіться, як нам класно тут. Ми зараз катосимо на катамаранчиках на фоні озера Молодості. Сонечко присвічує нам, потрібно повертати трошечки. Круто дуже, насправді. І повітря чисте, і все видно. Просто кайф. Дійсно, це кайф. І стрибок, друзі. Вау! Я думаю, в неї серце стало. Оце крик, друзі. Дивіться, яка крутюща розвага. Оце класно, стрибнути з вишки. Я скажу вам чесно, я би звідси не стрибнув ніколи. Тому що мені реально стрьомно. Я боюсь висоти. Але людина задоволена. Один найочікуваніший проєкт – це було колесо, звісно. Ну, а другий – це аквапарк. Звісно, тут все так продвигається швидко. Дивіться, вже на сьогоднішній день ще більше вигнали вже всього. А й поруч тут вже також ще більше набудували. Дуже швидкі темпи, насправді. Оглядове колесо Буковель. Друзі, дивіться, у Буковелі є колесо огляду справжнє. Воно таке велике, масивне. Прямо дивимося на нього звідси зараз. Ну і подивимось, скільки воно коштує, скільки коштує покататися на ньому. Одразу тут є каса. Значить, каса нам каже, що дорослий коштує 300 гривень сьогодні, а дитячий або пільговий 210. Тут турнікет, можна сісти на нього. В принципі, крутиться воно так швиденько. Виглядає дуже масивно, дуже круто. Туди вигляд на озеро Молодості в ту сторону, а в іншу сторону вигляд на гори, на Карпати. До речі! А ви знали, що у Буковелі є така розвага, як ширпфан? Можна кататися на такому джіпові. Оказується, він тут стоїть. Я думав, його вже забрали. П'ята година, тут продовжується будівництво, як завжди. Ну, а як бачите, тут в центрі вже купа людей. Біля сцени вже в закладі харчування купа народу зібралося. Ну, сьогодні погодка така, що всі виходять прямо з дому. Спортивні майданчики, ну і ця частина Буковелі. Сьогодні дуже гарна була погода. Якось так виглядав Буковель. Тут все спокійно, люди перезавантажуються. Дякую всім за перегляд, лайк і пишіть в коментарі, як ви думаєте, коли паде сніг.